Двох українців торговців людьми заарештували за те, що вони доставили 44 афганських мігрантів, зокрема 12 дітей, до Італії на борту парусника з Туреччини. Про це повідомила італійська поліція. Купи заявили, що човен виявили поблизу в Сицилії. Нагадаємо, що за даними МЗС України в Італії утримують близько 100 громадян України за перевезення нелегальних мігрантів.